Вітаю всіх, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Будемо говорити про те, що стосується кожного, особливо тих, хто знаходиться у пошуках роботи або співробітників. Моя гостя сьогодні – спеціалістка з персоналу IT-компанії Катерина Маргітіч, яка розповість про ситуацію на ринку праці. Моє вітання у нашій студії. Доброго вечора. Ну, пропоную першим питанням підбити так звані підсумки 2020 у вашій сфері. Що, які професії на коні, які занепали і зазнали найбільших втрат? Насправді, якщо дуже коротко підвести підсумки 2020 року, то цей рік можна назвати роком коронакризи. Коронакриза нікого не залишила осторонь. Вона коснулася кожної ніші, кожної людини в Україні, в принципі, в цьому світі. Вона заставила всіх підтягнути свої пояси, забути десь про надприбутки, а можливо, навіть і про самі прибутки. Заставила людей скорочувати персонал, виїжджати з країни та багато іншого. А загалом багатьох людей залишила без роботи. Проте я зробила такий собі аналіз не тільки, до речі, IT-сфери, але і інших сфер діяльності в нашій країні. І насправді, що ми на сьогодні маємо? Основні є позиції, є сфери, які за 20-й рік навіть вони залишилися на коні, можна так сказати. Вони досить швидко оговталися. Звісно, що весна і десь початок літа – це була така максимальна криза. Як ми пам'ятаємо, це був повний локдаун, коли закрилися кордони, коли почали закриватися офіси в компаніях. Це взагалі був великий стрес не тільки для людини, взагалі для любого бізнесу. Ось. І от саме весна була максимально кризисна. А влітку, коли карантин вже почав більш слабшати, коли люди почали адаптуватися, бізнес, компанії почали адаптуватися, ринок почав потроху оговтуватися. І що ми маємо з цікавого? Ось в розрізі Державної служби зайнятості і, в принципі, мої особливі спостереження, що самі провальні місяці, як я вже казала, це була весна, квітень, травень. Ось, і якщо порівняти листопад 20-го і докризисний лютий 20-го, ми бачимо, що вакансій складається по 68 тисяч, ну, тобто там і там. І так само з безробітними – 373 тисячі в лютому і 399 в листопаді. Тобто цифри, я не можу сказати, що вони дуже сильно змінилися. Дуже суттєво. Так. Якщо ми говоримо про сфери, які на сьогоднішній день вони більш максимально швидко оговталися, це IT-сфера. Це медицина і фармація, це, до речі, маркетинг і діджитал-маркетинг. Чому саме ця сфера? Тому що, коли всі офіси фізично позакривалися, бізнес зрозумів, що якщо тебе нема в інтернеті, то тебе взагалі в принципі нема. І всі продажі перемістилися в інтернет, всі почали швидко просувати свої продукти в інтернеті. І саме для цього необхідні такі спеціалісти, вони допомагають. В принципі, ці спеціалісти були в 20-му на коні, і вони на ближчий десь рік-два, 100% вони ще десь там залишаться в цьому топі. Ось. Виробництво, в принципі, якщо ми говоримо про таке потужне, серйозне виробництво, і аграрний бізнес. Там також є, я відслідковую нові проекти, і є люди, яких винаймають, і є попит. Якщо ми будемо говорити про таке саме сумне, про сфери, які зазнали більше всього, такий самий великий удар – це середній малий бізнес, це невеличкі міста, тому що там дуже багато зараз реально людей залишилося без роботи. Так, вони залишилися без роботи, вони почали витрачати свої власні кошти, десь якісь там щось десь колись вони зберегли. Якщо про сфери діяльності казати, то це туристична сфера, і найближчий рік-два
вона буде оговтатися і дуже повільно. Я не знаю, це там щось треба придумувати, це вже не моя сфера, але тим не менш ми це розуміємо. Салони краси, спортклуби, якісь такі концертні зали, кінотеатри – це ті сфери, які ресторанний бізнес, хорика. Цей бізнес зазнав найбільших втрат і як людських, так і фінансових у 2020 році. Вони будуть, я думаю, що потроху буде відновлюватися, але тим не менш воно так і залишиться ще 2020 рік. На цьому рівні десь так він і буде. Проблема ринку праці. Що впливає на попит в 2021 році? Якщо ми вже згадали 20-й, що зараз? Все ще коронакриза, і вона буде впливати ще найближчі, як мінімум, 2 роки. Коронакриза, вона за собою веде дуже багато наслідків, насправді. Це і державне регулювання, те, що наше правительство, не знаю, можливо, не тільки наше і інших країн, не завжди вміє правильно реагувати. В принципі, я навіть не знаю, а хто знає, як правильно реагувати на такі речі, так? Ми перше взагалі зустрілися з такою проблемою. Міграція. Також за даними, які є статистичними, кількість міграції, людей, які виїжджають за кордон працювати, вона також не змінилася. І якщо подивитися на кількість грошей, які мігранти надсилають за 2020 рік, вона тільки зменшилась на трошки більше 2%. Ніж минулого року. І коли почалася ось весна, вони повернулися, почалося літо, кордони менш-менш відкрилися, вони знов поїхали, і зараз ще більше людей туди їдуть. Тобто також міграція. Ну, тобто ми на сьогодні ми втрачаємо. Втрачаємо, ми продовжуємо втрачати. Продовжуємо. І я кажу зараз не тільки про робітничий персонал, я взагалі в принципі кажу. Робота на ремоуті, це я маю на увазі віддалена робота, вона взагалі зараз стирає кордони. І якщо раніше персонал, робітник, він прив'язувався до офісу, я зараз кажу більше, мабуть, про маркетинг, про IT-сектор, ось про такі сфери, в яких робота в комп'ютері полягає. Ось, на сьогоднішній день вже офіси працюють як мінімум 50/50. І в офісі взагалі не обов'язково знаходитись, і люди будуть виїжджати з України. Це насправді дуже велика проблема. І вони будуть знаходити саме європейські компанії, там будуть працювати. Ось. Скорочення безробіття, в принципі, це також наслідок коронакризи. Це такі самі великі проблеми, які є, і які будуть впливати на 2021 рік. Тут також ще буде впливати вакцинація, наскільки це буде результативно, наскільки це буде працювати. Тому будемо бачити. Які навички зараз цінуються більш всього у роботодавців, ну, скажімо так, аби не залишитися без роботи? Я розумію, що якщо ти вмієш класти цеглину і тобі кажуть, сідай, пиши сюжет, це трошки інші речі, але ж. Так, це трошки інші речі. Але ж, що показав нам 20-й рік? Єдине, що сьогодні в світі стабільно, це нестабільність. І наше завдання сьогодні – зрозуміти, що так, як було до 2020 року, вже не буде. І ми маємо вміти пристосовуватися до того, що світ змінюється. Тому сама основна взагалі компетенція на сьогодні – це гнучкість. Це вміння пристосовуватися до часу. Мені дуже подобається вираз в книжці, що не ми обираємо часи, а часи обирають нас, і нам треба вирішувати, як жити в цей час, який нас обрав. Ось, тому ми самі маємо вирішувати. І в цьому нам допоможе дуже сильно гнучкість і самоосвіта. Психологи, соціологи, в принципі, спеціалісти з персоналу, рекрутери вже виявили таку статистику, що десь раз в 5 років людина змінює професію. Досить часто це буває. І ця тенденція далі буде тільки збільшуватися. Тому, якщо ти клав цеглу, ти класний, ти можеш і далі класти цеглу. Але якщо ти при цьому ще зможеш у Фейсбуці розповідати, як ти круто кладеш цю цеглу, це тобі буде ще плюс. По-перше, ти навчишся додатково,
якогось інструменту. По-друге, ти вже про тебе буде знати ще більше людей, і ти будеш користувати попитом. Більше попиту. Так, так, так. Ось тому самоосвіта зараз дуже важлива, і вміння швидко перекваліфіковуватися і дивитися на ринок. Є дуже багато інших там комунікація, там хардскіли, це круто класти цеглу. Там от реально є там людина, яка кладе, а є людина, яка реально це робить як Бог. Там дуже багато скілів, але ось ці два, я вважаю, на сьогодні самі важливі, які допоможуть. Добре, давайте представимо собі, що у нас достатньо велика кількість людей дивиться, яка зараз шукає роботу. Ваші поради? Моя порада, по-перше, скласти план розвитку свого. План розвитку, я б сказала, на найближчі 2 місяці. Я рекомендую в таких випадках робити так. Ти сідаєш, прописуєш свої навички, що ти вмієш робити. В принципі, складаєш резюме, але повне, максимально повне, там, де в хронологічному порядку все описується, все чітко. Ти розумієш свої сильні сторони, ти розумієш свої слабкі сторони, ти розумієш, що ти вмієш робити. Після цього ти проводиш аналіз ринку. Насправді, сьогодні дуже багато чого є в інтернеті. Не обов'язково ходити на платні курси і витрачати величезні кошти. Все є безкоштовно в Google. Як правильно складати резюме, які є питання на співбесідах. Це про резюме. Друге. Аналіз ринку відкриваєте, є такі самі великі сайти Work.ua, Robota.ua. Вони також надають статистику, вони надають корисні поради. Ти обираєш до 3 професій, там, яка тобі зараз, яка в тебе зараз, і там 2 суміжні, в яких у тебе є якийсь вже досвід. Ти їх обираєш і ти продивляєшся взагалі, що є на цих сайтах. Які компанії що пропонують. І ти виписуєш ті потреби, ті навички, які потребує ця вакансія. Ти їх виписуєш, дивишся на свої навички, що ти вмієш, що ти не вмієш. Те, що ти вмієш, ти класний, те, що ти не вмієш, ти йдеш, довчаєшся. Насправді, не завжди це і необхідно мати ці навички. Інколи для компанії це, ну, як додатковий плюс. Ось. Третє. Зрозуміти, що пошук роботи – це також робота. І це монотонна, але важка робота, яка потребує там від тижня до 2-3 місяців. А якщо ти переходиш в іншу сферу, то взагалі рік і два може це зайняти. Ось. І поставитися до цього як до завдання, яке треба виконати поступово, покроково. Тобто спочатку резюме, аналіз ринку, коригування резюме, розміщення резюме на роботних ресурсах, моніторинг ресурсів. Причому я завжди рекомендую це робити раз на кілька днів, тому що вакансія може закритися, може швидко з'явитися і на неї зразу накинуться. І ти просто не встигнеш її побачити. Не боятися ходити на співбесіди. Відноситися до співбесіди як до партнерської бесіди. Тому що ти також йдеш на роботу не тільки в найм, але й давати роботодавцю свої навички, свої знання. Тобто це рівноцінний обмін такий. І ходити, ходити, ще раз ходити на співбесіди. Аналізувати співбесіду, коли вона вже пройшла. Подумати, ага, отут я там, я відповів би інакше. Тут я знаю, що мені не вистачило ось цього. І де ж ти це читаєш? Ну, тобто самоаналіз, певно. Самоаналіз. Кожної дії. Так, так. Як не потрапити в тенета шахраїв? Тих, хто розміщує рекламу, що шукаємо гарного там хлопця чи дівчину, який вміє те, і іспитовий термін, потім гроші нема. Розчарування так. Одне за іншим. Так. І як уникнути такого? Ох, колись в мене був один такий маленький досвід. Дуже давно. По-перше, шукати роботу на перевірених ресурсах.
Я люблю, я не знаю, наскільки тут умісно реклама, ні, там робота UI і Work.ua – це реально такі ресурси. Я знаю, що вони навіть на робота UI, у них навіть є служба, яка моніторить вакансії, яка заставляє роботодавця перевірятись. Ось, і вони відслідковують шахраїв. Я не впевнена, що прямо на 100%, але тим не менше, в них служба ця працює, і вона намагається відслідковувати цих людей. Це по-перше. По-друге, ви знайшли компанію, пошукайте її в інтернеті, знайдіть відгуки, знайдіть, там є відкриті бази там з кодом ЄДРПО роботодавця. Якщо там трошечки-трошечки пошукати, можна це знайти. Можна знайти. Звісно. І коли приходиш на співбесіду, треба задавати питання. Що від мене очікується на випробовувальному терміні? Наскільки офіціально? Я взагалі дуже насторожено відношуся до неофіційної роботи. Якийсь договір, в якому має бути прописане, на яких умовах ти прийшов. Коли буде зарплата, в яких числах. Особливо, якщо ти, ну, це така компанія, про яку ти ніде не чув і нічого не зміг знайти. Коли ти задаєш питання на співбесідах, можна виявити насправді брешу. Відчути, що відчути, щось не те. Люди менжуються, там, інколи там застаються врасплох, ну, тому що вони не очікують, що кандидат буде щось запитувати. Ось, задавати питання і перевіряти. Добре, що найбільш затребуване сьогодні в Дніпрі? Як співробітник IT-компанії, я бачу, що ось недавно там на наших сайтах була дуже крута аналітика і статистика, і там прям такі два графіка. Отак от зростає кількість вакансій, отак от зростає кількість кандидатів. Ну, ось по такій шкалі. І вони прямо діаметрально протилежні, так. Зараз бум відкриття вакансій в IT-секторі, це однозначно. Знову, медицина, фармація завжди була. Фінансові установи реально також є. Є попит, є набір, вони працюють. Робітничі професії, до речі, шукають нормальних робітників, які класно кладуть цеглу. Так, професіоналізм нікуди не дінеш. Сантехніків не вистачає. Сантехніків не вистачає. Це відчувають навіть телевізійники. Так. Це дійсно як. Я розумію, я розумію. Скажіть, будь ласка, якщо зробити певний прогноз, ви вже частково відповіли на це питання, але все ж таки, ми повертаємось до невистачання професій саме робітничих, якщо розуміємо, що всі йдуть в IT. Це добре, всі це в IT, великі гроші. Всі в IT не зайдуть. Але кроватка. Всі в IT не зайдуть, це однозначно. Тобто все ж таки треба вчитися і це викласти. Звісно, звісно. Професіоналізм, він завжди цінується. Якщо ти круто робиш свою справу, ти завжди знайдеш попит. Якщо ти круто робиш справу, якщо ти про неї говориш, якщо про тебе знають. До речі, круто працюють рекомендації. І тут я вважаю, що не треба шарітися і просити своїх знайомих давати рекомендації про себе як про спеціаліста і казати, що ти в пошуку. Це абсолютно нормально. Зараз сарафанне радіо дуже круто працює. Рекомендації стоять певні гроші? Чи це на... Ні. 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 І вимагати від людини, ну, типу, ну, зроби мені рекомендацію, ну, ставити людину в незручне положення, це також не вартує. Але сказати, що, слухай, я тут в пошуках, якщо в тебе щось є, то там хтось зі знайомих, я відкритий до пропозиції. Буду дуже вдячний. Це, ну, це нормальний запит і нормальне питання. Хоча я б, наприклад, відкрив би фірму, яка б давала рекомендації за невеликі гроші. Звісно, жартую. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях була Катерина Маргітіч. Вона спеціалістка з персоналу в IT-компанії. І говорили сьогодні про ринок праці. Дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і хай вам щастить.